Завжди бути в тренді, виглядати стильно і модно, відстежувати найяскравіші та оригінальні новинки з колекцій українських і світових дизайнерів. Ви бажаєте цього? У рубриці «Мода і стиль» відомі дизайнери розкриють свої професійні секрети. Стилісти нададуть поради, ви дізнаєтесь, як підбирати фасони одягу та аксесуари, побачите репортажі зі столичних фешн-показів і ще багато цікавого зі світу моди. Щопонеділка, щосереди та щоп'ятниці у програмі «Рано вранці».